собі. Зайдіть, працюйте, більше толку з вас буде. Да-да, не дивіться. Молотю братові пшеницю. Батько круг зробив, поламався. Сказав, я за комбайн не сяду, що хоч роби, хоч їдь, хоч не їдь, хоч додому їдь. Виліз і пішов. А брат плаче отакими сльозми. Треба ж домолотить. Тут 1.5 гектара. Ну, прийдеться тепер братові отробляти, а що робити? Буде працювати місяць тепер на мене. Так що такі справи. Обіцяв мені 50 квадратів криші накрити, якщо я йому спочу. Ну, сказав, знать сказав. Ловим на слові. Значить, буде помагати. Так що молотим потихеньку. Щось він казав, було випало, зігнуло, але я так нічого й не поняв. Хоч у другою ричав між ніг і погнав. Газу на всю, тормоза тільки одні. Та і все. Пшеничка без добрив, без нічого, була просто посіяна і все. Ну така, містами хороша, містами поганенька. Та щось буде. Ну вже, може, пів бункера десь висипали, чи скільки там. Старенька. Капець. Небагато тут, а ще пару кругів і додому. Якби хоч все було нормально. Начебто 4 тисячі. Ну, не знаю, що далі буде. Та мені пофіг, хай падає. Я вже нерви на пределі. Так що, може, хто бачив, хто не бачив те відео, може, хтось новий підписник подивиться, продаю я трактор МТЗ-80. Так що, кому треба, буде на каналі огляд. Судить строго не треба. Ну, якось так. Жарище в нас сьогодні. Пече. Добряче так. Сьогодні поїхав, затюкував ще сіна. 170, ну було десь 15 розв'язаних. Вчора тюкував, нормально все було, а сьогодні дві сторони, як почало мазиком пасірувати. Ну, знайшов я причину чого. Начебто справив, потім ще батько приїхав. Потім батько поїхав, сів на комбайн, а я сюди приїхав. Думаю, якщо що, то поможу йому, що тут. А він сказав, не поїду, що хочу робити.
надо їхати і робити. Температура наша нормальна. Давлення держить, зарядку дає, ремні крутяться, бабло мутиться. Короче, летить. Правда, потихеньку. Бо там посадка. Можна в посадку залетіти. Ну все, погнали ми далі.